Лекцію майбутнім журналістам, студентам Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля прочитав кореспондент одного з центральних українських каналів Олександр Махов. Він є випускником Луганського вишу та переселенцем. Увагу приділили створенню новинних сюжетів та воєнній журналістиці. У нас іде війна, фронт до фронту тут не так далеко, і тому є попит на таку журналістику, є багато журналістів, які хочуть працювати на передовій. У 2014 році ми поїхали на передову, які ми не знали, як працювати, як знімати, що робити. І тому, напевно, є можливість трошки поділитися досвідом. Це найменше, що я можу зробити для університету. Багато пізнавального, чого я дізнався, того, чого я ще не знав про цю професію. І думаю, що це навпаки ще додало мені впевненості в тому, що я обрав правильну професію. Я не знав, наприклад, що існує два типи військовий і воєнний журналіст. Я до цього не знав про це. Я думав, що існує лише один тип. Дуже цікаво. Ну, ми всі знаємо, що у кожної професії плюси і мінуси, та це дуже точно описано, та мені здається, що це прям моя професія.